Після атаки Тегерана по території Пакистана Пакистан влаштував військові удари по сепаратистських об'єктах в Ірані. За повідомленням CNN, представники Іслама Баду повідомили у четвер, що їхні війська запустили серію висококоординованих і цілеспрямованих високоточних військових ударів у південно-східній іранській провінції Систан і Белуджистан в рамках операції Мархбар Сармачар, що перекладається як смерть партизанам. З інформацією Міністерства закордонних справ Пакистану, під час цих операцій було знищено певну кількість бойовиків. Пакистан відповів на вимушену атаку іранських сил, що спровокувала незадоволення з боку Тегерану, який вимагає негайних пояснень. За уточненими даними, у результаті ударів загинуло дев'ятьох осіб, включаючи трьох жінки та чотирьох дітей, зазначив заступник губернатора провінції Систан і Белуджистан Аліра Замар Хаматі.